Дякуємо за такі янгольські голоси, за таку духовні, за такі високодуховні твори, які величають нашого Спасителя. Ох, яка гарна атмосфера тут у нас на Майдані, така якась благословенна, правда? Будемо сподіватися, що ніхто її нам не, як кажуть, не засмутить нас. І ми продовжимо цьому, у нас же, знаєте, завтра великий, великий красивий день. Тут велика програма, з самого ранку буде богослужіння, потім у нас будуть вертепники всієї України, потім у нас буде великий передзвін. Я нагадую всім захопити завтра дзвіночки, адже завтра всі київські церкви о 13-й годині, які підтримали і інші церкви у інших містах України, будуть робити такий великий різдвяний передзвін, в якому ми також тут підтримаємо своїми маленькими дзвіночками і разом будемо з вами співати «Нова радість стала». Так чи ні? Добре. Потім я нагадую всім, що о 15-й годині у нас від Михайлівського собору, нашого собору, який ще й символічно став прихистком для тих сотні молодих людей, які тікали від тої нечистої сили, яка тут доганяла їх тоді. І саме з Михайлівської площі у нас будуть з різних областей представлені різдвяні зірки. І з цими зірками всі сюди прийдуть до нас на Майдан, після чого ми будемо тут з вами колядувати, а о 16-й годині у нас буде такий великий флешмоб. Цебто ми з вами з зірками, з дзвіночками, з колядою будемо їхати по всіх станціях метро. По всіх. І будемо о 16-й годині завтра. Завтра о 16-й годині. Щоб ми, як кажуть, рухались, щоб нас чули весь Київ, бо багато хто приїхав, знаєте, десь інше життя там. Всі думають, що там за барикаду зайшов і вже інше життя. Ні, нам треба, як кажуть, ти ще більший народ. Щоб хтось за своїми справами, за своїми клопотами, ну якийсь в такому стані. А тут як буде бачити, що з такою енергією, з такою радістю, з дзвіночками, з колядою, люди йдуть з Майдану. Вони ще більше будуть усвідомлювати, що тут добро, що тут правда і що тут любов. Правда? О, вас тепер ще таким гарним лазерним візерунком тут висвітили, то ви взагалі неймовірні. Ну, ви того не бачите, а люди, які дивляться на вас по телебаченню, то бачать. Ви всіх вітаєте. Всі бачать, які тут селища, районні центри, всі обличчя, всі це бачать насправді. Бо телефонують аж з далекої Австралії, Канади, Америки і звідусіль. То ви розумієте, якщо звідти бачать, то і наші мають бачити. Звичайно, прикро, що не всі канали можуть правдиво висвітлювати те, що тут відбувається, але то вже на їхній совісті, тих керівників мається на увазі. Ну а те, що сьогодні, повторююсь, Михайло Задорнов там активно почав оплюжити через Майдан весь український народ, ну, то йому честі не робить, то тільки демонструє, що якраз його стать така просякнута жовчу. А людина, якщо зла, то вона не має права щось таке, знаєте, гуморне читати. Тому більше ніхто в Україні на його так звані гуморні зустрічі ходити не буде. Правда кажу? Хай він собі там придворним шутом працює у Володимира Володимировича і сюди не сується. Ми ноту зробили народну без МЗСу, правильно? Отак. А тепер дивіться, які красиві позаду мене всі зібралися. Це в нас славна така інструментальна ватага. От, і вокальна, і інструментальна. Все в нас там так є. Це в нас Ірпінська біблійна церква. Привітайте її. Просто боже, ну блін, я казав, що...